Ви дивитесь пост-шоу проєкту «Врятуйте нашу сім'ю». За півроку після зйомок в студії родина Симоненків. Зараз вони розлучаються. И ни в сексе, и ни в быту дело, и даже не в маме, которая с ним не общается. Есть еще какие-то нюансы. Желание есть, и что бы вы ни говорили, что отношения завершены, и вы хотите расстаться, если вы 12 лет прожили, я думаю, что не только дети вас связывали, что-то еще. Но похоже, как каждый из вас занимает какую-то пассивную роль и ждет от другого, что что-то вот сейчас кто-то сделает. И я думаю, что женщины очень часто подают на развод не для того, чтобы развестись, а для того, чтобы как-то обострить ощущения и в мужчине возбудить страх потери. Это такой скрытый посыл. Завоюй меня, добейся меня, покажи, что я для тебя важна. Вот вопрос к экспертам следующий. Могла ли Оксана еще до того, как связала официально свои отношения с Михаилом, понять, что это не то, что ей нужно? Как физиогномист скажу, вот именно по типажу лица. Достаточно сглаженный подбородок, не волевой. То есть он всегда говорит, что мужчина в отношениях будет более мягким. А если мы в отношениях ищем мужчину более жесткого, смотрим более волевой, жесткий подбородок. Про тебя я потом расскажу. А на глаза обращаем внимание. Какими должны быть глаза, чтобы сказать, да, этот человек в постели будет неутомим? У человека должен быть взгляд целенаправленный, который останавливается, как бы тебя хватает в этот момент, а не регулярно уходит вниз. Никаких вот этих вариаций на тему «мы прячем глазки». Вы понимаете, какое количество сейчас мнительных девушек собирают вещи мужчин на выход, у которых подбородок не совпал там или еще что-то? Михаил Присяжнюк, до эфира интересовался, правда ли это, что размер пальца, размер ноги и количество волос на груди являются определяющими? И, между прочим, я все сравнивал после твоих ответов. Разве что про волосы можно сказать, что лысеют быстрее мужчины, у которых выше уровень тестостерона. Есть некоторая связь, конечно, чем выше тестостерон, тем гипотетически выше потенция. Но это очень приблизительно, потому что есть лысые мужчины-импотенты, и есть очень волосатые мужчины с прекрасной потенцией. Есть теория о том, что человек, в принципе, я, по крайней мере, последователь этой теории, от поцелуя уже можно понять, будет у тебя влечение дальнейшее, будет ли все хорошо дальше. Михаил, я знаю, что вы имели смелость заняться сексом со своей женой при посторонних людях. Это правда. Что вас к этому подтолкнуло? Відмічали Новий рік з нашою компанією, були у нас вдома. Ми зайнялися сексом на очах у всієї компанії. Тобто, назвати вас чоловіком, якому, в принципі, секс не інтересен, який не склонен до сексуальним експериментам, не можна? Людина, все змінюється, людина змінюється. На сьогоднішній день я, якби, тема інтимних відносин в моєму житті не фігурує. Тобто, в мене є робота, в мене ще є діти, все, секса для мене немає. Як в Радянському Союзі. Он любить химеру, или как это называется? Он любит демона, понимаете? Ну, как бы вам сказать? Любит свою страсть. Любит саму вот понятие вот того, чего нет в материальном мире. Ее нет, я ее не ощущаю. Ты любишь виртуальное что-то. У вас свои страсти, у вас свои. Но они как мячики отталкиваются. А скажите, Оксана, на какие эксперименты вы отваживались? Я дивилася, як інші жінки, які мені подобаються, як вони себе ведуть, які вони білизна, яку вони надівають, які вони чулочки замість колготочок надівають, як вони себе поведінку ведуть, як вони до себе доторкаються. Я теж так робила, як ті жінки, що мені подобалися. У мене дуже-дуже була занижена самооцінка. І її потрібно було піднімати будь-яким способом. І я себе не вважала за жінкою, ні за що не вважала. І вважала, що я недостойна була. Оксана, я вам просто пропоную, така річ, яка, можливо, там всіх шокує. Я вам пропоную попрацювати у стріп-клубі. Стриптизеркою. Тому що у вас такий голод за чоловічою увагою, така невпевненість, що ви б за декілька місяців... А навіщо? Яка буде результат? Навіщо це мені? Результат буде самоствердження. Ви побачите, що вас хочуть тисячі чоловіків. І вам тоді у вас зміниться ця модель поведінки. А мені тисячі не потрібні. Справа в тому, що я хочу одного.
Коли дійшла мова про те, що в мене більше бажань, ніж у Михайла, то Міша запропонував мені знайти чоловіка, який би замінив мені, був коханцем мій. Були умови такі, щоб він обов'язково був жонатий, це перша умова, щоб він мав як двоє дітей якнайменше, щоб він дуже кохав свою дружину і щоб він від неї не пішов, щоб він від Михайла, Міша не дасть зараз брехати, щоб той чоловік мене не забрав із сім'ї. Я сказала, що ти нереальні мені умови ставиш. Такого не буває, понімаєш? Якщо жінку свою любить, звісно, він не піде на сторону десь. Миша, у вас проблема с мужскими качествами, потому что говорить своей жене, чтобы она находила занятого мужика, во-первых, мужик не туалет, он не может быть занят или свободен. Если он любит свою женщину, то он никогда не уйдет. А если он действительно решил посмотреть на вашу жену, то и она ему понравилась, то вы разбиваете и свою семью, он ее заберет, и та семья будет разбита. Не так насправді було. Я не казав, що ось хорошо, давай тобі конкретно такого-то, такого-то, такого-то. Це було мій, якби, ну, віч, із вічею вже, коли я, коли до мене постійно виставляють вимоги, що я должен. А я не відповідаю. Я вже кажу, ну, хорошо, іди вже кудись і знайди собі щось, що тебе задовольнить. На той стороні барикад, там хорошо було? Той чоловік був зайнятий іншою жінкою. Якщо здесь не розв'язати цей узел, тот, который мы сейчас вот распутываем, этот клубок, то колючку найдем, то булавку, то занозу, то обиду. Если мы это не развяжем, то я вам, как человек и как экстрасенс, скажу, Оксана будет ходить по чужим семьям. Никто тебя не остановит. Как вы нашли вот мужчину, отвечающего всем тем немыслимым параметрам, которые потребовал Михаил? Подожди, что значит случайно? Вот вы шли по улице, а мужчина подходит и спрашивает, а не ищете ли вы любовника, у которого семья, дети? Ну как это было? Да не он спросил, я спросила. Вы спросили? Ну, а почему вы... Я была на одной вечерке. Мене чоловік запросив на танець. Я подивилася, що відповідає всім параметрам. Потім я розпитала про дружину, розпитала, чи саме двоє дітей він має, чи він любить свою дружину. Ну і саме питання останнє було, чи вистачає йому його дружини. І він сказав, що ні, не вистачає. І тоді я сказала, а я... Это немыслимое совпадение, правда? Это настолько невероятно, что назвать это случайностью, просто язык не поворачивается. И понимаете, он просто руками и ногами не отбивался, у меня такое чувство. Нет, вот по факту. Может, он и не хотел, но он, знаете, на все, на ваше предложение мужчины, как правило, не отказывается, и он не отказался. Алена, по факту это оказалось потом правдой. Вот же в чем вопрос. Кто откажется? Коли мы займалися... Люди, цього ще не можна робити. Коли займалися ми з ним сексом, цей чоловік казав, давай, оскільки тобі потрібен твій чоловік, а мені потрібна моя жінка, ти будеш під час статевого акту думати про свого Мішу, а я про свою дружину. Я так робила. Мудро. Хто сказав мудро? У вас теж був подобний опит, і ви ще... А вы откуда о мужчинах знаете, женщина? Это, знаете, есть анекдот, когда мужчина и женщина лежат, долго смотрят в потолок, минут 30, потом поворачивают, что тоже никого себе не может представить. Скажите, пожалуйста, а вы обсуждали с этим мужчиной его причины, ну, недовольства своей женой, семьей, что? Она не дозволяла, не было доступа до тела. Ну, значит, проблема только наоборот. Все те саме, тільки навпаки, да, ви праві. І прийшла така сучка, як я, і взяла, і зайнялася з ним сексом, і з цим чоловіком. І все було далі добре, все інше його влаштовувало. Міша об этом знав? Я не знав про ці відносини тривалий час, протягом, коли я, ну, прийшов і, скажімо так, застав їх вдома. Як вони на це відреагували?
Міша, мені просто цікаво, заходите ви, ваша дружина займається сексом, і ви такий, а, вибачте, вибачте, я пізніше зайду. У вас був такий, ну, якби чоловічий, там, взяти, там, порвати цього любовника на тряпки, у вас була така реакція, якась тваринна? Ні, якась не незгода, протести, або у вас було, а, ребята, вибачте, я пізніше зайду. Ви знали о том, що Оксана платить йому? Ні, не знав. Міш, як діла вообще? Да, вот мне тоже хочется спросить. Вы вообще вот Дим, все сидите, извини, что происходит? Я просто не могу, да. Я сейчас подойду ему с ноги врежу. Как дела? Ты приходишь домой, твоя жена спит с другим мужиком. Кстати, Оксан, а как там у нас с женщиной, которая была у того мужа? Вы расспрашивали? Она, может, там старуха, там хромая, косая, я не знаю. Ну, я просто не понимаю, коллеги, только у меня проблемы с мозгом. Мы нормально обсуждаем, что он свою жену сплавляет кому-то, какому-то мужику. Она говорит, что этот мужик нормальный, но он занят. Этот сидит, ничего не говорит, при этом она анкетировала на вечеринке этого мужика, говорит, так, значит, дети есть, жена есть. Вы спрашивали, какая у него жена? Может быть, она там... Я ее бачила. И как она? Дуже гарна. Класс. Дуже чемна. И дітки у них дуже чемні. І нічого про них негативного не можу сказати. Як і інші люди не могли до цього детектора злощасного сказати і про нашу сім'ю. У нас є кума, яка казала, що я тобі заздрю. Моя мама, як дивиться на вашу сім'ю, заздрить. І коли на цей детектор подивилися, вони сказали, ужас, ви живете подвійним життям. Ну, ведь це оказалось правдою. Це правда. Ви дійсно жили двойною так, життю. Так і було. Так і було. Я думаю, що в деякій мірі живуть подвійним життям практично всі люди. Ніхто всієї правди не показує. Ніхто. А от ви вважаєте свій поступок правильним? Ні, дуже неправильним і жахливим. І ніхто не наступайте на мої граблі. Ніхто не робіть цього. Подивіться на мене, як я зробила, як я себе... Хріново після цього себе почуваю. Не робіть цього, я вас прошу, жінки. Ви готові перевернути цю страницю вот в своїй житті і все-таки почати жити з нового листа? Так, я готова. Я хочу вам в цьому допомогти. Подождіть мені минутку. Прошу вас, Надежда, Оксана, присаживайтесь. Можно не садиться? Можно. Оксана, вы знаете, кто эти люди? Да, знаю. Кто это? Вы сами знаете, кто это. Но об этом знаю только я, вы и они. Об этом никто не знает. Кто это? Это жінка, про яку ми щойно говорили. Це дитина. Это жена и дочь мужчины, с которым вы изменяли, ну, вашего любовника. Да. Ну, она очень много врала, брехала тут, понимаете? В чем она лгала? В том, что семья знала, что я знала об этом. Я просто была такая наивная, такая, что я верила своему мужу. Очень давно его знаю, с самого детства. Я не могла даже представить, что может быть с дочкой секс какой-то. И тем более, что он дочку еще волок туда, подружкой сделал дочери. Что дочь вроде бы как подружка ее. А на самом деле я не знаю, что у них там общего связывало. Какая она может подружкой быть? Она замужем, дочь у меня не замужем, и студентка была. То есть ваш муж настаивал на том, чтобы они дружили, да, Оксана да, и ваша дочь? Да. Я думаю, что она такая белая, пушистая вся, она, оказывается, еще стерва хорошая, сука. Простите меня за всех. А ваш муж тогда кто? Она, сука, муж кто? Кобель, ангел? Кобель. Ну, как говорят, есть, Коля, ну, я не хочу на камеру это нет, говорить. Коль, сука, не захочет, кобель не вскочит, как так говорят. А присядьте, пожалуйста. Я разберусь. Присядьте, пожалуйста, на диван. Прошу. Вот смотрите, вот тут ситуация складывается таким образом, что будто бы вы подтолкнули своего мужа к измене. Во всяком случае, можно сделать такой вывод, слушая Оксану. Так ли это было на самом деле?
не знаю, как на самом деле было, но я думаю, що у нього дуже багато вільного часу було. Сім'ї він внимання не уділяв. Ні сім'ї, ні родичам, ні батькам своїм. Ведь это длилось 6 лет, да, Оксана? Приблизно. Порядка 6 лет. Как вы думаете, что могло подтолкнуть вашего супруга к подобного рода авантюре? Ну, не знаю, я чего подтолкнула. Ну, у вас был счастливый брак? Я другого не знаю, понимаете? Я считаю, что если семья, ну, не знаю, как. Какие у вас были отношения? Ну, вы ладили друг с другом? Ну, бувало всякого. Як по любі сім'ї, я думаю, що немає так все гладко, щоб було. Ну, вот смотрите, проблема Оксани і Михаїла в том, що... Я це вже чула. У них да, они не сошлись сексуально. У вас с мужем все было хорошо? Я думаю, що в нас таких проблем не було. Надежда, я лично попыталась сейчас вот попросила ее посмотреть на меня, через глаза попыталась увидеть, что с ней. Товарищи, это просто, это такая боль. Это такая боль, это такое впечатление, как будто бы вы его потеряли, как будто бы он умер. Вот говорят же, что, ну я не знаю, это переживание на уровне такой потери, как смерти, понимаете? Вот что-то у вас оборвалось, и, по-моему, навсегда. В таких ситуаціях, коли відбувається зрада, ці сім'ї, які перехрещуються людьми, які зраджують, вони чимось подібні проблемами, як ми це бачимо. Жодна людина не зустрічає якусь людину, з якою має тривалі стосунки, просто так. Це люди, в яких є якийсь спільний біль. І от та ситуація, яка відбулася, вона не є якоюсь нестандартною. Дуже часто коханки починають шукати зустрічі з дружинами, з їх дітьми. Тобто вони намагаються через цю сім'ю зрозуміти себе, свою проблему. Просто вибачте мені, якщо можете, вибачте мене, я вас прошу. Надя, а ви якось відчуваєте провину цієї ситуації, наприклад, що Михайло теж до цього причетний? Чи тільки винна Оксана? Він голова сім'ї. Винна тільки я. Ні, Оксана, так не буває. Не треба ні на кого нічого, винна тільки я. Винні завжди обоє. Я винувата, не він винуватий, тому що я пішла і сказала, що так і так хочеш, і чоловік погодився. Тебе спасати, так? Да, Надя, а мене спасати. А про нашу сім'ю ти думала? Ні, ребята, ну почекайте. Я розумію, він там напився і раз з нею переспав. 6 років. Він що, не при пам'яті був? Про що ми говоримо? Я хотіла це зробити, до Наді. Я вас прошу, пожалуйста. Пробачте мене, будь ласка. Наді, пробачте мені, мене, пожалуйста. Знаєш, я тебе прощаю, але нічого легше не стає. Міграма, хай тебе Бог прощає. Пробачте мене, будь ласка. Не знаю, які там ситуації. Мені він ті гроші не приносить, повірте. Я знаю про це. Тільки ти знаєш, що він. Не треба. Іди сюди. Іди сюди. Иди сюда, быстренько. Я не выдержу. Ты молодец. Молодец, что ты это сделала. Потому что за такие вещи потом дети страдают и порчи всякие разные. Сядь. Сядь на секунду. Все, успокаивайся. Все. Надя, пробачте, будь ласка, і мені за те, що створилася ця ситуація. А чого ти в нас просиш тому, що побачення? Получилося, у нас була така ситуація. Я не знаю, що ви. Я тебе там навіть не виню ні в чому. Прости, Оксана, і мене, будь ласка, що я опинився, і ти опинилася в цій ситуації, вся ця каша заварилася і за тої, і за моєї вини теж, тому що я не створив, я не дав тобі дати те, що мав дати. Прости мені, сонце, що я, ну, я не знаю, як мені. То, що заварилося, його назад уже не вернеш. Ну, раз виникла така ситуація, ну, доїмо вже цю кашу до дна і все. Тоді воно, хай воно закриється, ця вся історія.
ніколи, щоб жодна жінка не йшла на... Оксана. До іншого чоловіка, який належить іншій жінці. Оксана. Хто це все побачить, я прошу вас, не робіть моєї помилки. Я б дуже хотів, щоб ваша ошибка була свідетельством не для жінок, а для мужчин, які б ніколи більше не доводили своїх жін до подобного. А чому так і не вийшло в цю сім'ю повернути нормальне, повноцінне сексуальне відношення? Це проблема нерівного шлюбу. Нерівний шлюб – це не тоді, коли хтось старший або багатший. Нерівний шлюб – це тоді, коли стосунки одному партнеру потрібні менше, ніж іншому. Він женат більше не буде. І у нього більше не буде дітей. Других, от других женщин. Понимаете, изначально я семьи не вижу. Здесь нечего сохранять, люди. Здесь надо отпустить. О чем слезы, Миш? Мені дуже жаль, що я не зміг зробити більше, але я його не зміг. Для Оксани, для дітей, для інших людей, що я, ось люди страждають, це все із-за мене також. І я брав цю дружину, цю жінку, я заводив сім'ю, значить, я мав брати відповідальність, але я не зміг, не схотів, це не важливо. Ну, я цього не зробив, і із-за цього постраждала велика кількість людей. Мені дуже прикро, що я не зробив того, що міг зробити. Надя. Оксана, простите. Я прощаю. От сердца. Знаете, идут такие какие-то интересные стихи, которые я вспомню, вот вертится в голове постоянно. Не оставляйте женщину одну, чтоб грех ее не возводить в вину. Да, вот как-то так. Я думаю, на этом мы можем закончить обсуждение этой темы. Спасибо всем за то, что принимали участие. Это было ток-шоу проекта «Спасите нашу семью». До встречи в следующий вторник. В это же время. С вами был Дмитрий Карпачев. А в следующей программе «Какие страшные семейные тайны скрывает ревность?» Вы узнаете, как определить изменщика только по поведению и, главное, как не допустить предательства в своем браке.